Готові до будь-якого розвитку подій на кордоні з Білоруссю. Про це заявили під час наради, яку провели у Луцьку. Участь у ній взяли представники всіх силових відомств, секретар РНБО, чільники облдержадміністрацій тих регіонів, які межують із Білоруссю, а також посли Польщі та Литви. Усе через міграційну кризу на білорусько-польському кордоні, яка загрожує безпеці України. Більше про план захисту кордону у сюжеті журналістів «П'ятого». Луцьк не випадково обрали для наради силовиків, міністрів та послів країн, які вже потерпають від міграційної кризи. Адже Волинська область межує і з Польщею, і з Білоруссю. В Україні не виключають, що міграційна криза на білорусько-польському кордоні може перекинутися і на українські рубежі. Це буде потужна відповідь. І ще раз наголошую, це не тільки військова і силова складова. Там дуже багато чинників. І використання зброї – це крайній випадок, якщо буде загроза для життя наших прикордонників, наших військових, тільки тоді це може відбуватися. Зараз цього не буде. Більш того, перша-друга лінія взагалі не буде мати, скажімо так, літальної зброї. Аби втримати можливу навалу біженців з білоруського боку, прикордонники вже готуються зводити тимчасові споруди для мігрантів та підсилюють загони прикордонників нацгвардійцями та правоохоронцями. Це елемент гібридної війни проти країн розвинутого Заходу і також України. І це інспіровано саме з Російської Федерації те, що відбувається. Якщо ми говоримо про швидку відповідь в тих ділянках, де можливо будуть масові присутність мігрантів, там будуть тимчасові споруди, які будуть розташовані. Зараз для цього проводяться підготовчі роботи. Визначені місця дислокації особового складу для посилення прикордонної служби, Національної гвардії, Національної поліції. Поки що мігрантів, які б масово перетинали українсько-білоруський кордон, аби потрапити до Європи, не зафіксували. А у наступні 2 роки між Україною і Білоруссю планують звести паркан, а на окремих ділянках встановити відеонагляд. Надія Дворянчук, Олег Ткачук, Луцьк, 5 канал.